Слава Україні! Морські та повітряні дрони СБУ уразили російську базу. Розгляд справи Лабазюка. В ефірі першого Подільського 5 хвилин на головне для вас працює Ольга Захарченко. Розпочинаємо. Сили оборони селища уражене вийшли на Донеччині. Про це повідомив речник оперативного стратегічного угруповання військ Хортиця. Рішення було прийнято через фактичну руйнацію населеного пункту разом з оборонними позиціями, тому командування ухвалило рішення відійти на інші позиції задля збереження життів військовослужбовців. Морські та повітряні дрони СБУ уразили російську базу берегової охорони на озері Донузлав. Минулої ночі окупаційні військові морські сили Росії проводили навчання із захисту акваторії озера в Криму. Завдяки дронам СБУ ці навчання стали провалом. Унаслідок комбінованої атаки морських та повітряних дронів по базі берегової охорони Росії були уражені та виведені з ладу. А саме, штаб з пунктом управління, склад боєприпасів і техніки, електропідстанція, технічні споруди, вогневі позиції ворога. Це ще одне нагадування ворогу, що український Крим перетворюється для росіян на пастку, в якій їх будуть систематично знищувати. Бо, як казав голова СБУ Василь Малюк, смерть – це єдина перспектива, яку ми можемо запропонувати окупантам. Прокоментували в СБУ. У Вищому антикорупційному суді розпочали розгляд справи стосовно народного депутата з Хмельниччини Сергія Лабазюка і його спільника, яких обвинувачують у спробі підкупу топ-посадовців у сфері відновлення. Про це повідомила спеціалізована антикорупційна прокуратура. Перше судове засідання щодо розгляду цієї справи, по суті, відбулося учора, 17 липня. Під час цього прокурорка САП виклала короткий виклад обвинувального акту та виступила зі вступною промовою. Своєю чергою сторона захисту також розпочала виступи із вступними промовами. Наступне засідання призначили на 14 серпня. На Дунаєвеччині внаслідок ДТП травмувався 17-річний юнак. Інцидент трапився учора ввечері у СМТ Смотрич. 44-річна жителька Городочини за кермом Ford Focus не вибрала безпечної швидкості та наїхала на місцевого 17-річного пішохода. Про це повідомляє поліція. Внаслідок аварії юнак отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований до травматологічного відділення Донаєвецької багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Та наразі слідство триває. Двох відпочивальників врятували на Дністрі. Про це повідомляють в ДСНС Хмельниччини. Під час патрулювання акваторії річки фахівці ДСНС виявили 31-річного чоловіка, який потребував допомоги. Громадянин здійснював занурення і його віднесло далеко від берега. Чоловіка доправили на сушу рятувальники. Протягом години фахівці ДСНС отримали й друге повідомлення про 21-річного відпочивальника, якого на дошці САП-борт сильним поривом вітру віднесло далеко за течією. Чоловік не мав змоги самостійно дістатися до берега та подавав знаки про допомогу. Фахівці ДСНС доправили врятованого разом із плавзасобом на берег цілим та неушкодженим. Будьте уважні та обережні. У Хмельницькому відкрили перший на Хмельниччині центр рекрутингу української армії. У центрі є понад 10 тисяч вакансій, зокрема оператори БПЛА, водії, механіки, спеціалісти з ремонту техніки, діловоди та інші. Центр розташований у ЦНАПі на вулиці Соборна, 16. Працює центр з понеділка по четвер з 8 до 16, а у п'ятницю до 15. Ще більше інформації ви можете переглянути у програмі «З перших уст», яку ви можете знайти у Фейсбук або Ютуб-каналі «Першого Подільського». Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. А ми прощаємось та бажаємо вам мирного та спокійного дня. Бережіть себе!